Своєго роду діяльності постійно з цим і, звичайно, надаю професійну консультацію. Попередження здійснюється не менше, ніж за 2 місяці. Але попередження може діяти значно довший час. Перший момент. Друге. Дійсно, 6 січня закладом подано до Полтавської міськрайонної філії звіт про заплановане вивільнення 42 осіб, не 46. По професійно-кваліфікаційному складі це педагогічних працівників 20 осіб, медичних працівників 7 осіб, працівників робітничих професій 12 осіб, інші – це керівництво, бухгалтерія, юрисконсульт, інструктор з праці, секретар – 7 осіб. Згідно з поданого списку, 2 особи досягли пенсійного віку. Вони є соціально захищеними, але ми готові з ними працювати по підбору роботи. Ми в той же день, як у нас прийнято по регламенту, звернулися до цього підприємства і запропонували зустріч з колективом щодо надання консультацій по запланованому вивільненню. Тобто 2 місяці з моменту тільки надходження звіту і до фактичного вивільнення ми працюємо в режимі підбору реальної роботи, пропонування вакансій. Нам в зустрічі відмовили, аргумент був, ми будемо судитися. Тому, на жаль, примусового надання консультацій немає, відвідати центр і попрацювати з кожним працівником ми не можемо. Для того, готуючись до зустрічі з депутатами, я подивилась дані ЄДРС, у нас є допуск, так, по заробітній платі, по цьому підприємству, звичайно, посередній, по особах ми не стали так. Я повинна сказати, що у разі вивільнення ці особи місяць отримують вихідну допомогу. Потім мають право на отримання допомоги по безробіттю 360 календарних днів, крім осіб передпенсійного віку. По віку ми ще не аналізували, так? Розмір допомоги по безробіттю, судячи по середній зарплаті по закладу, буде досить таки прийнятний. Звичайно, для того, щоб прорахувати кожній людині, з нею треба зустрітися, тому що це є персональні дані, і оголошуються вони особисто. Так, але досвід роботи великий, тобто це буде отримання допомоги по безробіттю в максимальному розмірі. Звичайно, і станом на 1 лютого, і на сьогодні ми маємо ось перелік, і ми готові передати 32 вакансії, які є підходящими для цих працівників. Ми готові працювати і вже сьогодні, у випадку, якщо людина не хоче, щоб набуло набуття статусу безробітного, пропонувати. Це, зокрема, і головні бухгалтери, інженери з охорони праці, вчителі, вихователі, медичні працівники, асистенти вихователя, потім бухгалтери, кухарі, робітники з комплексного обслуговування, складальники виробів з деревини, це актуально, робітники з комплексного обслуговування і так далі. Тобто це вакансії, 32 вакансії, які чітко відповідають актуальні, заробітна плата не менше 7 тисяч до 12 тисяч по різним напрямкам. Але ж це заробітна плата базова. У нас в вакансіях базова заробітна плата. Ми готові працювати в цьому режимі.